основи любої держави. Давайте так, що ми, про що ми можемо говорити? Якщо, наприклад, в Англії, ви приїдете в Англію і будете говорити, я йду чиновником там в мерію Лондона, але я не буду знати англійської мови. Ну, вас обов'язково об'являть божевільним. Чому це запитання в Україні викликає так багато питань? Основа держави, один із основ держави – це все ж таки державна мова. Українська мова, ну, це норма повинна бути. Навпаки, ви повинні ставити питання, чому такої норми до сих пір не було. І це питання до всіх очільників держави.